Привіт! З вами Альона і Мія і презентація моєї нової роботи – рожевого светра спицями, виконаного регланом зверху без швів. Цю роботу я виконала на подарунок, тому як додаток сплела ще ось таку пов'язку на голову. Для виконання светра мені знадобилося 4,5 мотки ниток, для горловини і резинки тулуба мені знадобилися спиці номер 3 80 см і для основного полотна тулуба спиці номер 4 80 см. Для рукава я використовувала спиці номер 4 40 см і на резинку використала чулочні спиці номер 3. Ну і традиційно голка для закриття резинки і маркера. Ну а тепер трошечки про нитки. Вони дуже бюджетні. Купувала я їх у місцевому магазині Акшон на прохання сестри мого чоловіка, бо вона має алергію на натуральні складники і шерсть. Тому вибір впав на Екотекст. Ніколи не робила виробів з такого матеріалу, чесно кажучи. Виробник пропонує використання спиць номер 4 або спиць номер 5. Назва цих ниток Medium Essentiale від Ellison & Mae. Це 100% акрил і в 100 грамах тут 238 метрів. Виробник пропонує на светр 5 мотків. У мене пішло на розмір SM 4,5 мотки, і це разом із пов'язкою. Нитки легенькі, до тіла приємні, але синтетика. В светрі тепло і комфортно. Я була приємно здивована. Ще раджу їх для новачків. Легко розплітаються, красиво укладається петелька і бюджетна версія. З мінусів, як для мене, хотілося б трошки натуральних волокон, але хто має вразливу шкіру і має алергію, то ця нитка підійде. Ще мені здається, що нитка буде мати котонці, але це недолік майже всіх ниток. Я зробила пробник спицями номер 5, щоб побачити реакцію ниток по ВТО. Скажу вам так, трошки нитка сідає, і для мене була така рихловатий цей пробник, тому я вибрала все-таки вибір плести спицями розміром номер 4. Це, дівчата, моя перша робота на замовлення, думаю, перша і остання, просто не могла відмовити свекрусі зробити светр для її доньки. Респект дівчатам, які роблять на замовлення, це нелегкий труд. Ось так цей комплект виглядає на мені. Маю надію, що підійде замовниці в якості новорічного подарунку. Тож, якщо вас тема зацікавила, то беріть каву, чай, сідайте зручніше. Розпочну покроковий опис моєї виконаної роботи. Розмір светра по ВТО без натягнення. Резинка горловини 4 см. Росток 3,5-4 см. Довжина светра 56 см без резинки і 61 см з резинкою, бо сама резинка десь 4,5-5 см. Довжина від підпахи до кінця 44 см. Ширина светра у мене вийшла без натягнення 47 см. Довжина регланної лінії 21 см, а цілковита довжина 25 см. Тепер рукава. Довжина від підпахи 54 см. Цілковита довжина 73 см. Резинка десь теж 4,5-5 см.
Набирала петлі на горловину фабричним наборним краєм і завершувала закриття горловини теж фабричним способом за допомогою голки, дякуючи чому резинка тримає форму і гарно презентується на виробі. Як виконати таке закриття резинки 1 на 1 для фабричним способом, маю на каналі додаткове відео. Можете пройти в посиланні, я залишу в інфобоксі інформацію і подивитись, кого цікавить. Мої параметри. На 1,71 м зросту маю 93 см обвід грудної клітки, 67 см обвід талії, 103 см обвід бедра. Вибір дуже добре розтягується, я думаю, підійде на такий менший розмір L теж. До речі, мастер-клас такої пов'язки теж маю на каналі. Її можна носити як комірець на светр і як пов'язку. Плететься вона дуже-дуже легко, за 2 години така пов'язка готова. Я плела пов'язку спицями номер 3 і набирала 25 петель. Що стосується воротника. На круговій спиці номер 3 40 см я набрала 116 петель фабричним набором петель і проплела резинкою 5 см резинкою 1 на 1. Як розраховувала петлі, як плела фабричний набір, все є в моєму мастер-класі, можете перейти по посиланню. Всі розрахунки є в мастер-класі. Для в'язальниць з більшим досвідом роботи розкажу так. Я брала 116 петель, з 116 петель 8 петель по 2 петлі 4 рази, це пішли петлі на регланній лінії. Далі, з того, що залишилося, я поділила по 18 петель на рукав і 36 петель спинка, 36 петель перед. Після фабричного набору спицями номер 3 проплела 2 ряди полої резинки, далі покажу, як це. Змінила спиці на номер 4, проплела 12 рядів резинки 1 на 1 і почала кітльовку. Оцей прутик – це кітльовка. Як це все робити, є в моєму відео. І кітльовку робила спицями номер 3. Після чого знов змінила спиці на номер 4 і проплела росток. Після ростка у мене вийшло 190 петель, бо набирала петлі там, 2 петлі, по 2 петлі регланні лінії 8 петель, і вийшло у мене на рукав по 36 петель і по 55 петель на перед і спинку. Як виконати росток, у мене теж є мастер-клас на моєму каналі. Далі я проплела регланні лінії, де в кожному лицевому ряді додавала по 2 петлі біля кожної регланної лінії. І тому в мене збільшилися петлі. Чим довше регланна лінія, тим ширше буде ваш виріб. Після чого, бачите, я набрала на підпахи петлі і плела круговими рядами спочатку тулуб, а пізніше рукава. І так, дивіться, ми зробили воротник, кітльовку, росток, і тепер покажу регланні лінії. Ось дивіться, ми плетемо, після ростка плетемо лицьові ряди. Так? І в кожному лицевому ряді біля регланних ліній ми робимо такий накид, збільшуємо петельки тут з нахилом вправо,
2 лицеві, це регланні лінії, перекидаємо маркер і плетемо накид з нахилом вліво. Ось так ось. І такий набір ми робимо в кожному лицевому ряді. Скоро ми плетемо всі ряди по кругу лицевими, то виходить в кожному парному ряді. І плетемо тепер всі лицеві. Другий ряд у нас буде всі лицеві, і ми не робимо накиди. Третій ряд знов робимо накиди. Тобто через один ряд ми собі накидаємо, робимо накиди. І дякуючи чому, у мене, бачите, нитка товста і немає ось цих дирочок. Як це все робити, є покроково в моєму мастер-класі, тому я не буду зупинятися. Ось дивіться, я зробила собі, бачите, тут збільшила, в сумі скрізь петельки збільшилися. Після того, як я проплела регланні лінії, у мене вийшло по 74 петлі на рукава і по 93 петлі на тулуб. На підпахи я набирала по 10 петель. 10 петель права підпаха, 10 петель ліва підпаха. Бо мені хотілося таки, не мені хотілося, а моя клієнтка, як можна так сказати, хотіла таки вільніше, не стиснути светр. Тому дивіться, 93 плюс 93 – 186 петель, плюс 20 петель по 10 підпахи, і на тулуб у мене вийшло в сумі 206 петель. Для того, щоб з'єднати петлі переда і спинки, нам треба що зробити з петлями на рукав. З цими петельками я їх просто-напросто закриваю звичайним бабусиним способом, 2 петлі лицевою, 2 петлі лицевою і закриваю. Якщо ви недосвідчений майстер, тому краще закривати не таким самим кольором нитки, а, наприклад, якимсь іншим. Я закриваю таким самим, щоб мені не шукати додаткових ниточок. Можна, в принципі, зняти на додаткову нитку, не закриваючи, або на додаткову таку шпильку. Я не люблю додаткових ниток або шпильок, бо наштягуються. На додаткову нитку, можна, але коли міряєш, то теж розтягується виріб, і пізніше треба видюбувати цю петельку. Тому я просто бабусиним способом петлі на 74 петлі на правий рукав і 74 петлі на лівий рукав просто-напросто закриваю звичайним бабусиним способом. До речі, петельки регланних ліній я собі ділю так. Ось дивіться, у нас 2 петлі, тому одну петлю я беру на рукава, одну на тулуб, щоб було рівномірно поділене. Можете, якщо не хочете таких пишних рукавів, то забрати ці петельки на тулуб. І так, ось у нас набор петель. Проплели резинкою 12 рядів. Так. Далі кітльовка. Далі зробили росток після кітльовки. Ось у нас росток, тобто виплели різницю на спинці, щоб гарно лягала горловинка. Петельки на рукав, бачите, ми закрили звичайним способом. І тепер нам треба буде з'єднати перед із спинкою. Але пам'ятайте, що ми ще набираємо петельки на підпахи, щоб гарно анатомічно лежав на нас виріб. Ось петлі рукавів у нас вже закриті. У нас виходить ось такий квадратик, чи прямокутник, вірніше, не квадратик, так, виходить прямокутник. І ми тепер будемо з'єднувати перед із спинкою. І плестимемо по колу тулуб. І так, як я вже сказала, на підпахи ми набираємо петлі. Тепер скажу вам так, якщо хочете, щоб у вас був такий вільніший светр,
то можете більше набрати, наприклад, 4-6 петельок вистачить. Я люблю такий вільніший рукав, тому набираю ось таким ось способом більше петель. Я наберу собі 10 петель на праву і ліву підпаху. Дивіться, яким чином я це роблю. На великий палець ось так накручую собі петельку і витягую. Мені дуже подобається цей метод, ця методика, бо не лишається дірочок, і виріб виходить такий дуже зграбний і красивий. Тому набираємо швиденько 10 петель підпахи. Ой, вискочила одна. І будемо з'єднувати перед зі спинкою з однієї сторони. Я в повільному темпі це роблю, щоб ви побачили, як я набираю петлі. Може, у вас є своя методика набору, але хочу поділитися своєю. Ось маю 10 петель. І тепер з однієї сторони поєдную петлі. Тут натягніть, щоб у вас не було проміжку такої дирочки. І плетемо все лицевою гладдю довкола і зустрічаємось ось тут. Поєднаємо ще і лівий рукав. Ось лівий рукав робимо в такий самий спосіб. 10 петельок набираємо. По наборі 10 петель ми з'єднуємо перед із спинкою. Дівчаточки, напишіть в коментарі, ваше пухнасте чудо теж так кудлатить нитки, але як без неї. І так, ми поєднали перед і спинку, набрали на підпахи по 10 петель, і ось дивіться, я вже можу на собі поміряти, щоб знати, на яку довжину я мушу проплести светр. Бачите, ось таким чином мені дуже зручно поміряти, бо я закрила петлі рукавів і тому можу собі дозволити. Ось я проплела на відповідну довжину, яка мене влаштовує. В даному светрі в мене вийшло від підпахи до кінця 40 см. Я проплила 40 см. Це без натягнення, без розтягнення, так як є. І тепер що я роблю? Змінюю спиці з номера 4 на спиці номер 3. І перший ряд, змінюючи спиці, я проплела так. 8 петель лицевою, а 9 і 10 петлю 2 разом лицевою. Тобто трошки скоротила собі петлі. В ітозі у мене з 206 петель вийшло 184 петлі, які мені знадобляться на резинку. І тепер спицями номер 3 я плету звичайним способом резинку 1 на 1, тобто одну лицеву, одну виворотню. Проплету 15 рядів резинки, після чого буду плести резинку полу. Плетемо 15 рядів резинки і зустрічаємось на маркері. А наші коти в цей час роблять, що хочуть. В моїй ситуації кудлатить знов нитки. І так, я проплела 15 рядів резинки 1 на 1. І що буду робити тепер? Тепер я проплету 2 ряди полурезинкою. Що значить полурезинка? Це робимо так. Перший ряд лицеву плетемо лицевою, виворітню знімаємо, не проплітаючи, нитка перед роботою. Лицеву плетемо лицевою, виворітню знімаємо, не проплітаючи, нитка перед роботою. Покажу ще раз.
так плетемо цілий ряд, перший ряд полої резинки і зустрічаємось на маркері. Доплітаємо перший ряд, виворотні знімаємо нитка перед роботою, лицеву лицевою. Я, бачите, плету туго, може хто плете більш вільніше, ну то мусите собі спиці взяти на розмір пів розміра менше. І так, другий ряд резинки. Навпаки, лицеву знімаємо нитка за роботою, виворотню плетемо виворотньою. Лицеву знімаємо нитка за роботою, виворотню плетемо виворотньою. Збільшуємо трошечки, лицеву знімаємо, не проплітаючи, виворотню виворотньою. І так плетемо цілий ряд, зустрічаємося на маркері. Ось ми проплели 2 ряди полої резинки, і нам треба скорочувати петлі. Що ми робимо? Скорочуватимемо петлі теж фабричним способом, дякуючи голці. Скільки нитки нам треба залишити? Оплетіть довкола резинки 3 рази ниткою і таку довжину собі відріжте. Вбираємо нитку до голки, вправляємо нитку і починаємо закриття. Можна закрити бабусиним способом, але резинка буде така ось трошки розхляпана. Для мене краще ось так. Ще раз повторюся, відео є, але покажу вам. Завжди починаємо закривати з виворотньої петлі. Вставляємо голку зліва направо в виворотню петлю. Другим кроком поєднуємо попередню лицеву з наступною лицевою. І третім кроком, дивіться, перший крок була голка зліва направо, а тепер справа наліво завершуємо. Ось так, в 3 кроки закриваємо петельки. І ці 2 петельки знімаємо зі спиці. Не затягуйте, обов'язково пам'ятайте, не затягуйте так, як є, так і лишаєте. І ось в такий спосіб, фабричним способом ми закриваємо петельки. Ще раз вам повторюся, посилання на відео докладне покроково, як це зробити, буде в інфобоксі, якщо когось зацікавить. Ось дивіться, резиночка дуже красива і вона така пружинить. При розтягненні повертається в своє положення і тримає дуже добре форму. Мені дуже подобається такий спосіб, який вам теж хочу показати, поділитися і, можливо, порадити. Але кожен має свої методики. І так, ми з вами проплели тулуб, так? Ось у нас закрили резиночкою. Взагалі дуже естетично виглядає, коли резинка на горловину і резинка внизу має такі самі розміри. Ну і, звичайно, на рукаві. Мені дуже-дуже подобається. І тепер беремось за рукав. Як приклад, один рукав я вже сплела. Ось бачите, таке поєднання рукавів, без швів теж. І так само зробимо тепер, як приклад, на ось цьому рукаві. Я вам покажу крок по кроку, як я поєднувала, ну і теж кілька лайфхаків своїх поділюся, як я це робила. Я сплела ось такий ось рукав, бачите, фонаричком. Якщо ви хочете вузький рукав, тому вам треба буде по кілька петель скорочувати, коли плетете довжину рукава. Ось, дасте маркери, коло маркера, наприклад, будете в кожному лицевому чи в кожному другому ряді скорочувати по 2 петельки. Я нічого не скорочувала. І так починаємо рукав. Ось дивіться, ми його закрили звичайним бабусиним способом. І що ми робимо далі? Перш ніж набрати нам ці петельки, підняти на спицю, нам треба розпустити, скажімо так, розплутати закриті наші петельки, тобто звільнити петлі, щоб з них можна було плести далі. Ось я на спиці номер 4 піднімаю ось так петельки. Ще раз повторюся, якщо ви новачок в
цій справі, тому краще закривати петлі іншим кольором, тому вам буде краще і легше бачити, як розпускати петельки. І ось я потрошку собі розпускаю, щоб мені ніде не пропустити петлю, бо якщо ви пропустите петлю, то у вас буде дірка. Тому ось так по одній петельці я розпускаю петлю і вдягаю її на спицю. Можливо, у вас є інший спосіб, то, звичайно, можна іншим способом. Попросту я не нав'язую, а показую вам, як я це роблю. І так, на спиці номер 4 я зараз підніму петлі до ось цього моменту, тобто розпущу і поверну їх назад на спицю. Ось мої петельки на спицях. І тепер 10 петель, які на підпаху ми набирали, ось вони, їх треба буде просто підняти. Тобто тут уже не буде чого розпускати, так? Бо розпустили ми тільки ті наші 74 петлі плюс 2 петлі регланних ліній. Скоро це рукав лівий чи правий, тому ми пройдемось ось ряд лицевими петлями, щоб далі нам можна було плести. Ось ми пройшлися лицевими петлями. І що ми робимо? Ми тепер піднімаємо наші петельки. І дивіться, якщо ви будете брати все підряд, то у вас вийде ось така, наприклад, дірка. Бачите? Тому піднімайте петельки мудро і з головою. Я така зараз як настановник вам такий. Входьте спицею, можете навіть 2 петельки взяти, ось так, і витягуєте собі лицеву петлю. Бачите, якщо я візьму за останню ту, що є, то буде дірка. Тому я піднімаю декілька слоїв нитки, щоб позбутися ось цих дірочок. Ще раз показую, бачите, якщо підніму одну петлю, то одразу видно, що дірка. Тут будьте дуже уважні, або пізніше то так підпахою така дірка не дуже гарно виглядає. І тепер так, піднімаємо петлі. В сумі на спиці номер 4 ми піднімаємо 92 петлі і плетемо на таку довжину, яка довжина у нас рукава. Ось наші 92 петлі на спицях. І тепер по колу плетемо собі без швів рукав на ту довжину, ще раз повторюсь, яка у нас потрібна. Бачите, ось такий ось підйом петель у нас під пахою вийде. І так, плетемо довжину рукава, у кожного вона буде своя. І зустрічаємось на ось цьому ось місці. Для мене, дівчата, плетіння – це релакс. Не знаю, як для вас. Я десь собі відходжу на якийсь 10-й план, плету собі, лічу, і знаєте, і таким чином релаксую. Але коли це на силу, коли мені хтось каже це робити, як в даній ситуації, то, повірте мені, я довго не могла сплести цей светр, але, на щастя, в мене вийшло. Я думаю, що більше робіт вам буду показувати, але вже нічого не буду плести комусь на силу. І так, проплели ми рукав. І що робимо далі? Далі нам треба скоротити рукав, тобто проплести резинку на рукаві. Я 92 петлі скорочую наполовину, тобто плету 2 петлі разом лицевою, перевертаючи петельки. Ось так. На чулочній спиці номер 3 плету собі ось так 2 петлі разом лицевою. Але перевертаю ці петельки, бо тоді вони дуже красиво лягають і не видно, практично не видно скорочення. Звичайно, якщо ви майстриня, то ви розумієте, що це скорочені петлі, але виріб виглядає ось так, якби фабричний. Дивіться, петельки дивляться на нас ось так. Ми змінюємо стінку з передньої на задню
І звичайним бабусиним способом плетемо 2 петельки разом. Можна їх трошечки навіть стягнути. І бачите, друга петелька відходить на задній план, її практично не видно. Тому ось така лицева гладь у нас виходить після скорочення. І так плетемо 2 петлі разом лицевою, скорочуючи петлі. І якщо у нас, дивіться, 92 петлі, то ми їх ділимо на половину, тому в нас виходить 46 петель. Я буду плести, скорочувати ці петельки на 3 спиці, тому плюс-мінус так само залишаю на кожну з цих спиць. Ось, рівномірно. Не мусить бути так само, бо це немає жодної різниці, але для легкості і так, щоб вам було вигідніше. Так, ось беру тепер другу спицю і теж собі плету 2 петлі разом, так, щоб у нас 46 петель змістилося на 3 спиці. Можна плести на 4 спиці, хто як любить. Я бачила методики, коли плетуть навіть 2 спицями, але мені не дуже то подобається пересувати. Я люблю ось так на 4 спицях, тобто 3 робочі і 1 керуюча. І тепер, коли скоротили, ми плетемо резинкою 1 на 1. Тобто 1 лицева, 1 виворотня, 1 лицева, 1 виворотня. І так плетемо резиночку 1 на 1. Ми плетемо 14 рядів резинки 1 на 1. Після чого плетимо 15 і 16 ряд – це пола резинка. І як завершення закриваємо голкою. Все так само, як я вам показувала на резинці тулуба. Бачите? Ось ми проплели резинкою 14 см, 14 рядів, вибачте. Далі плетемо 15-16 ряд полурезинкою і закриваємо. Після чого я зробила ВТО, мокрий светр розгладила на сухому рушнику до повного висхнення. Нічим не гладила, з жодних марк, бо бачила різні способи, просто розгладила і ось так моя річ висохла. Скажу вам, не збіглася дуже, але може на пів сантиметра трошки так, скажу вам навіть краще, бо петельки прилягають одна до одної. І як завершення, звичайно, моя етикетка Handmade, ручна робота, виріб готовий. Чекає на новорічні свята, я його гарненько спакую разом з пов'язкою і покладу під ялинку. Ну а вам, мої любі, дякую за увагу, дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте наш український контент. Буду вдячна за вподобайку, підписку і до нових зустрічей, бо зараз розійшлася, маю вам що показати. Замовила дуже багато ниток, маю дуже багато планів, тому до зустрічі!